Пані Оксана вдруге готується стати мамою. Друзі порекомендували взяти участь у проєкті. Нові знайомства, активний відпочинок, цікаве спілкування – це те, що по-особливому вразило. Я також притримуюсь думки організаторів, що вагітність – це не хвороба. Потрібно проводити активно цей час, максимум приділяти увагу собі, майбутній дитинці. Приблизно дві третини учасниць проєкту очікують на первістків. Інші досвід материнства вже мають. Так чи інакше, участь у фотосесії взяли усі. Вона тривала тиждень. Майбутні матусі позували професіоналам упродовж години. Кращі світлини надрукували і виставили на публічні оглядини. Майбутніх матусь, я би сказала, фотографувати по-особливому, тому що цей стан дуже є ніжний, чутливий і, відповідно, треба з ними так само дуже ніжно і чутливо розуміти, що вони відчувають. В експозиції виставки два десятки світлин. На них майбутні матусі вагітність не приховують, а навпаки нею пишаються. Образ, в якому сфотографуватися, обирали самі. Так само, як і малюнки на животиках. Кожен із них доволі симпатичний, яскравий та з прихованим змістом. Адже багато мам розсіяти інтригу не поспішає. І навіть не здогадується, на кого чекає. Працював арт-терапевт. Фотосесії вони несли більш такий арт-терапевтичний характер, тому що дівчатками розмальовували животики. Також з ними працював професійний візажист, який робив їм мейкап і підкреслював їхню красу. Фотосесія для майбутніх мам – це своєрідний вихід на фінішну пряму. Завершальний етап проєкту відбудеться через тиждень. Це, як завжди, вечірка з елементами дефіле. Майбутні матусі у шикарному вбранні ходитимуть по подіуму. Людмила Васюха, Дмитро Сидор, інформаційна програма «День».